вона не була такою, що покінчила б життя самогубством. Я знаю, бо я працювала з Гітою 10 чи 12 років. Мені завжди страшно подорожувати самій, але Гіта могла поїхати куди завгодно. Вона була така хоробра. Вона розповіла мені, що її переслідував чоловік відтоді, як вона допомогла дружині його брата при пологах. Він вихопив її телефон і сказав: «Чому ти не говориш зі мною? Я не можу жити без тебе». Вона почала боятись ходити тією вулицею. Він погрожував їй. Він сказав, що якщо зустріне її одну, то не відпустить. За кілька днів до смерті, коли ми вакцинували дітей від поліо, вона сказала мені, що з нею сталося щось погане. Щось настільки погане, що вона навіть не може мені розповісти. Коли я питала в неї ще, вона просто повторила, що це було щось погане. Її одяг порвали якісь чоловіки. Я порадила їй поговорити з головою села, але вона відмовилась. Вона сказала, що всі звинуватять її у тому, що сталося. Але тоді вона не думала про смерть. Насправді, вона думала про те, щоб звернутись до поліції. Вона сказала: «Я повідомлю їм. Я дізнаюсь імена чоловіків, які збиткувались наді мною, і їх арештують». Вона не розповіла мені про це відео. Я дізналась від інших. Вона зателефонувала і сказала, що їй важко виходити зі свого дому, бо всі її сусіди знають про це. Вона дуже хвилювалась. Вона спитала, чи хтось у моєму районі знає про це. За день до смерті вона сказала мені, що ходила до місцевого лікаря і про все йому розповіла. Він сказав: «Іди додому і сиди тихо. Це все твоя вина». Вона також пішла до колишнього голови села, але він теж сказав: «Це твоя вина. Що ми можемо зробити з цим?» Ті три останні дні вона була така сумна. Вона навіть не їла нормально. Коли вона подзвонила мені, то попросила свою доньку вийти, щоб поговорити приватно. Я почула відповідь доньки. Вона сказала: «Про що ви хочете говорити на самоті? Все село тепер знає про це». Я хотіла знати, чому вона не розповіла мені про відео, але було вже пізно. Я не могла у неї спитати.